чи можете ви на відео розказати, от скільки приблизно коштує харчуватися, от так як ви харчуєтеся? Курс валют сьогодні. І отже, він бачив, чи разом з ним був, чи бачив, як Кайф Грін зараз з'їв 1 кілограм стейків. І він, сидячи на унітазі, тримав рукою двері, щоб ніхто випадково не відкрив і не побачив, як Джеймс Флекс Льюіс сидить на унітазі. Що самий крутий бодібілдер в плані тренувань – це такий Бренч Уоррен. Дуже-дуже багато глядачів дивляться не підписані. Затратьте пару кілокалорій своєї енергії, натисніть на кнопочку підписатися і дзвіночок, щоб ви отримали сповіщення про всі відео нові, які надходять. Вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму YouTube-каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я відповім на запитання своїх підписників, а також деяка цікава інформація зі сфери бодібілдингу, біохакінгу, про людський організм і все, що з цим зв'язано. Отже, якщо вас це цікавить, вмощуйтесь, заварюйте собі чайку якогось або каву і не перемикайтесь, слухайте, буде дуже-дуже цікаво. Відео розмовне, в основному можете собі просто слухати. Отже, починаємо. Так, друзі, мені 53 роки, 10 років я не використовую абсолютно ніякої гормональної фармакології. Мій зріст 166 см і моя ціль – тримати рік вагу у межах зріст мінус 100. Тобто 166 мінус 100 у межах до 66 кг. Ну, я собі оприділив такий ліміт 65-66 кг. До речі, друзі, забув вам сказати, не звертайте, будь ласка, увагу, я зайшов в якийсь такий період постійних ремонтів. В мене і тут ремонт, в цій квартирі, і в іншій квартирі ремонт. І взагалі в цьому будинку зараз, де от я знімаю, йде реконструкція газових мереж, всі переходять на індивідуальне опалення, тому там зараз щось роблять на вулиці. Якщо якісь звуки, перепрошую, вибачення, потерпіть. Я думаю, що ця інформація, що я вам розкажу, буде вартувати того. Також в мене є ще попуга, який може собі там говорити щось і звуки всякі видавати, і собаки, які можуть загавкати в будь-який час. Ну і кіт є. Кіт зазвичай рідко, коли якісь звуки видає. Тому прошу за все це вибачення. Отже, продовжуємо. Так. На чому ми зупинились? На моїй вазі. І я вже рік тримаю, от уже в кінці вересня буде рік, як я тримаю оцю вагу 65-66 кг в межах цього ліміту. Я підтримую цю вагу завдяки тому, що я маніпулюю вхідними калоріями. Взимку в мене було і 2700 кілокалорій їм. Зараз наразі моя денна калорійність, мій енергетичний баланс під мою фізичну активність та температуру навколишнього середовища становить 2450 кілокалорій. Можливо, я зараз думаю, я буду, можливо, щось змінювати. Можливо, одним словом, я про це вам розкажу. Можливо, я буду додавати потрошки калорій зараз уже з жовтня. А можливо, я спробую триматися так само, тільки вже бути в межах 66-67 кг. Я ще точно не вирішив, але я обов'язково вам про це розкажу, обов'язково вас повідомлю. Якщо вас це цікавить, підписочка і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати, щоб слідкувати за мною. Буду вам, до речі, дуже вдячний за це. Отже, друзі, продовжуємо. Так, про вагу я розказав, про калорійність я зараз трошки пізніше розкажу. Вона якраз буде входити в перше запитання, яке мені задав підписник. Там я більш детальніше трошки розкажу про цю свою калорійність. А зараз отака невеличка інформація вам цікава. Друзі, щоб ви знали, коли ви обливаєтесь холодною водою, або коли ви замочуєте голову, стаєте в холодний душ, мочите голову холодною водою, вам після того, як ви стали, це зробили, відразу стає на якийсь час дуже-дуже тепло. Знаєте, за рахунок чого це відбувається? Це так звана кріотерапія, тобто терапія холодом. Тобто, коли знижується дуже сильно температура, одномоментно, ви стали, буквально перші секунди в холодну воду, чи холодний душ, чи плаваєте в ополонці взимку, занурилися, відразу
таке різке зниження температури дуже-дуже сильно активує, посилює кровоток. Тобто кровоток дуже-дуже сильно посилюється, і у відповідь на це гіпоталамус включає режим терморегуляції, і вам стає відразу тепло, дуже-дуже тепло на якийсь невеличкий період часу. Звичайно, якщо ви і далі будете продовжувати знаходитись під впливом такої холодної температури, ви замерзнете, але от оці перших 10, 20, 30 секунд, що ви занурилися або стали під холодний душ і намочили холодною водою, відразу вам... Так, я розумію, це досить важко зробити себе психологічно, просто не треба думати, просто стали, відразу зробили це і все. І ви побачите, що відразу після цього вам відразу стане дуже-дуже тепло, у вас така енергія, ви такі дуже станете такі бадьорі відразу, настрій появиться, робота, рухатися. Я завжди так зараз, до речі, роблю у Франції, щоб гарно проснутися і приступити до активного робочого дня. Або, наприклад, якщо десь ввечері мені десь треба попрацювати, і так, щоб збадьоритися, також стою такий холодний душ, аби холодною водою відразу бадьорюся, і така енергія з'являється, думається краще. Одним словом, якщо вас це цікавить, спробуйте також кріотерапію, дуже модно, дуже мені подобається це. Також така зараз цікава інформація для тих, хто любить готувати їжу. Я люблю дуже готувати їжу, сам собі все готую. І хто при цьому рахує калорії, як і я, в цій всій готовці, що робиться. Отже, хочу вам сказати про спирт. Знаєте, от деколи, якщо тушать собі якісь овочі, або, наприклад, роблять якийсь шашлик собі на вогні, або додають є такі, наприклад, рецепти, що в тісто додається спирт, а потім ми працюємо з цим тістом і в процесі випікаємо, наприклад, якийсь корж чи печиво. І в процесі цього нагріву, тобто коли ми тушимо, наприклад, овочі, м'ясо, додали спирт, так? В якому плані до овочів тушення? Як зазвичай додають вино якесь, так? Сухе червоне вино, або будь-якесь інше вино. І щоб ви знали, коли ви додаєте спирт перед тим, як ви нагріваєте, перед тим, як ви готуєте, з самого початку готування, тобто ви покришили собі овочі, зробили собі, замаринували м'ясо, почали тушити, перед цим додали вина, так? Або в тісто перед тим, як випікати, додали також спирт, дехто дає, або горілку. І в процесі нагрівання цей спирт, він випаровується, і можна оці калорії спиртові, не пам'ятаю, скільки там, здається, 1 грам спирту має. Ви не знаєте, друзі? Напишіть в коментарях. Або давайте, можливо, я зараз подивлюся, швиденько скажу вам, скільки має. Так, в мене десь тут є ця інформація. Так. Хотів не затягувати, але якось... Калорійність чистого спирту, друзі, 7,1 кілокалорії на грам. Отже, ви можете тоді не рахувати кілокалорій спирту в свою калорійність в готовому продукті, вже він просто випарується. Так, сподіваюсь, ви не знали цього і будете знати. Якщо ви готуєте, рахуєте калорії, можете перед тим, як нагрівати, спокійно собі додавати спирт і не рахувати ці спиртні калорії в загальну калорійність свою. Або в калорійність готового продукту. Допустимо, якщо я печиво якісь печу собі чи якісь чебуреки випікаю, я, до речі, вмію це робити також. Так, про це вам розказав. І тепер ще декілька таких цікавих фактів зі сфери бодібілдинга. Друзі, ви знаєте, що бодібілдинг для мене спорт номер 1. Я дуже люблю цей вид спорту, сам виступав. Зайняв колись 2-е місце на Кубку НАБУ України 2006 року. Дуже люблю цей спорт. Вважаю це спортом номер 1 для довголіття, але, звичайно ж, не змагальний спорт, а такий укріпляючий для загального здоров'я. Це спорт номер 1, я вважаю, завдяки якому ви будете дуже довго і якісно жити. Але ще раз наголошу, це не змагальний бодібілдинг. Отже,
Я слідкую за бодібілдингом, мене цікавить велика категорія 212 і категорія Men's. Ну, не ті, що в шортах, ті мене не дуже цікавлять, ця категорія. Ну, одним словом, ви зрозуміли. Так, оці от 3 категорії мене надзвичайно цікавлять, і я слідкую за цими змаганнями. Особливо такі от Арнольд Класік, Містер Олімпія. До речі, скоро буде Містер Олімпія, десь я обов'язково зроблю огляд на оцей Містер Олімпія. Мене дуже надзвичайно цікавлять ці всі змагання. Отже, такі декілька фактів цікавих. Я дивився інтерв'ю, є такий бувший виступаючий бодібілдер Деніс Вольф, такий є. Можливо, ви знаєте, він народився в Радянському Союзі, потім його сім'я десь там в 90-х роках переїхала до Німеччини, і він далі проживав в Німеччині, там почав займатися. Тепер зараз він, здається, живе в Сполучених Штатах, чи там то в Німеччині, то в Штатах їздить туди-сюди, я точно так і не зрозумів. Але він дуже гарно говорить на російській мові, до речі, на німецькій говорить, на англійській і на російській також дуже гарно говорить. Отже, я дивився його інтерв'ю, і знаєте, що він сказав? Що самий крутий бодібілдер в плані тренувань – це такий Бренч Уоррен. Можливо, ви знаєте, такий є також бодібілдер Бренч Уоррен. Всі його дуже хейтять, бо в нього всі такі тренування, оці що відео, де він тренується, такий він надзвичайно такий читінг робить дуже сильний, цей Бренч Уоррен. Всі його дуже хейтять, що це дуже травмонебезпечно, що це неефективно, що читінг не працює. Але, друзі, я, до речі, з свого досвіду хочу вам сказати, читінг працює, просто він має бути досвідчена людина, яка більш-менш розуміє, що вона робить в залі, як проходить цей рух, які м'язи працюють під час цього руху. І якщо ви використовуєте читінг, це буде тільки вам на користь. Ну, звичайно, цей читінг не може бути постійний, як в Бренча Уоррена. Мені здається, Бренч Уоррен взагалі постійно працює з читінгом. Але моя думка така, що як інструмент, читінг дуже гарний інструмент в плані побудови тіла, прокачки м'язів, і особливо, якщо ви досвідчений атлет, знаєте, що ви робите, вмієте відчувати м'яз під час руху. Інколи можна використати читінг. Це буде, я думаю, навіть дасть якийсь поштовх вашим тренуванням, і навіть краще спрогресуєте в побудові, в прокачці м'язів. Тому читінг, друзі, я можна сказати, є прихильник читінга в досвідчених руках, в досвідчених атлетів. Отже, Деніс Вольф. Повертаємося до Деніса Вольфа про тренування Бренча Уоррена з його читінгом. Він сказав, що він якось тренувався, він вважає самим крутим бодібілдером в плані тренувань саме Бренча Уоррена. Що він якось спробував з ним тренуватися, зробив 2 вправи і далі просто відмовився від тренування з Бренчем Уорреном. Наскільки це було важко та інтенсивно. Можливо, якщо так, Бренч Уоррен, там буквально там в нього якийсь такий досить сильний читінг іде в Бренча Уоррена. Він з якимись величезними вагами працює, в величезній швидкості. Якось це все настільки так інтенсивно, дуже багато всяких є мотиваційних. Друзі, перепрошую, я виключу телефон, щоб мені здається, що хтось мені дзвонить, щоб нас не турбували. Фітнес-браслет мені дає, що хтось... Я потім перетелефоную людей. Так, отже, повертаємося до Бренча Уоррена з його читінгом. Так, і що він Деніс Вольф зробив 2 вправи і відмовився, наскільки це було важко і інтенсивно. І він вважає, так, не знаю, скажу ще раз, збив мене цей дзвіночок. Вважає, що Бренч Уоррен самий крутий в плані тренувань. Самий крутий, дуже важко. Звичайно, якщо Деніс Вольф раніше так не тренувався, це напевно досить важко. Так, що ще сказав Деніс Вольф в своєму інтерв'ю? Він сказав, що він бачив, як Кай Грін за один раз з'їв, десь не знаю, де вони там сиділи, в кафе чи в ресторані, чи як там, чи, одним словом, що Кай Грін є також такий бодібілдер, дуже відомий, такий, правда, він, на жаль, ні разу не став містером Олімпія, багато разів займав 2 місце, але вигравав Арнольд Класік. Взагалі також такий досить прикольний Кай Грін, мені подобається як атлет. І отже, він бачив, чи разом з ним був, чи бачив, як Кай Грін зараз з'їв 1 кілограм стейків. І Деніс Вольф, я так зрозумів, Деніса Вольфа не дуже сильна така шлунково-кишкова система. Він завжди говорив, що йому досить напряжно їсти багато їжі. І він бачив, як Кай Грін з'їв оцей 1 кілограм стейків, і якби це дуже його здивувало. Деніс,
що можна сказати? Ну, я вважаю, що це не є так дуже багато. До речі, якщо хтось сумнівається, що я також можу з'їсти 1 кілограм стейків за один раз, а можливо навіть і більше, ну запрошую, йдемо десь в ресторан, кафе, виставляєте мені 1 кілограм стейків, і я за один раз з'їдаю вам ці всі стейки. Не знаю, правда, скільки це часу займе, можливо, деякий час займе, це не буде, звичайно, там 2, 3 чи 5 хвилин. Але я вам гарантую, що за один раз я обов'язково з'їм 1 кілограм стейків. Хто хоче перевірити, запрошую. Завжди готовий до такого експеримента. Так, і ще, що Деніс Вольф сказав. Деніс Вольф сказав в цьому інтерв'ю, що найкращий бодібілдер, на його думку, це Доріан Яц. Так, Доріан Яц, звичайно, гарний бодібілдер, але, чесно вам скажу, для мене бодібілдер номер 1 наразі – це Ронні Колман. І мені здається, що Доріану Яцу досить далеко до Ронні Колмана. Ну, моя така особиста думка. А яка ваша думка, друзі? Обов'язково напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати, яка ваша думка. Хто найкращий, на вашу думку, бодібілдер всіх часів? Так. І ще така трагікомічна ситуація трапилася. Такий семикратний містер Олімпія в категорії 212 Джеймс Флекс Льюіс. Такий відомий дуже бодібілдер в цій 212 категорії. Дивіться, яка з ним сталася така трагічна, комічна, я би можна сказати так, трагікомічна ситуація. Отже, цей Джеймс Флекс Льюіс був в якомусь кафе, зайшов в кафе в туалет, а там був зламаний замок в тому кафе. І він, сидячи на унітазі, тримав рукою двері, щоб ніхто випадково не відкрив і не побачив, як Джеймс Флекс Льюіс сидить на унітазі. І аж тут якийсь батір вирішив скористатися туалетом, уявляєте собі, і ногою зі всієї сили відкрив дверку. Копнув ногою зі всієї сили. І Джеймс отримав травму, а саме розрив тріцепса. Після цього мусив зробити операцію, щоб прикріпити сухожилля назад до кості. Уявляєте собі, це якась і трагічно, і смішно одночасно, трагікомічно. Але що можна сказати Джеймсу Флексу Льюісу? Друже, а навіщо ти ходиш в такі кафе, де, по-перше, що це якась забігалівка незрозуміла? Та піди собі в нормальне кафе, гарне, цивілізовано. Навіщо ходити в якесь кафе незрозуміле, якусь забігалівку, де на туалеті немає замків, і де якісь батяри відкривають ногами двері в туалет. Це, не знаю, якийсь гетто, якийсь бідний район якийсь, чи район наркоманів, чи бандитський якийсь район, чи це якийсь, не знаю, якби це трапилось десь у нас в 90-х роках, якби ще це на території СНД, я б ще міг зрозуміти. Можливо, як бачите, за кордоном є зараз такі от забігалівки кафе. Джеймс Флекс Льюіс, співчуваємо тобі, звичайно, сподіваюся, тебе ця травма заросте, але, друже, не ходи більше в такі забігалівки. Так, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво, не перемикайтеся. Все, приступаю до відповіді на запитання. Вже 17 хвилин, майже скоро так говорю. Так, відповідаю на запитання. Отже, перше запитання. Запитав мені підписник в коментарях, а чи можете ви на відео розказати, от скільки приблизно коштує харчуватися, от так, як ви харчуєтеся? Так, друзі, добре, давайте зараз я спробую в режимі реального часу порахувати вам, яка вартість цього раціону, що, наприклад, в мене зараз був на тому тижні 2450 кілокалорій, так? Скільки це коштує в гривнях на даний етап, от вересень, кінець серпня, початок вересня 2024 року, а також я порахую вам, скільки це в доларах та в євро, якщо ви, допустимо, будете дивитися там трохи пізніше, це десь відео, курс може бути вже не актуальний, ціна не актуальна, ви хоч приблизно будете орієнтуватися, це хоч якийсь еквівалент буде орієнтир для вас, скільки ж це приблизно коштує, або якщо ви дивитесь десь з іншої країни, щоб ви вже не конвертували наші гривні в свою валюту, відразу собі можете порахувати. Скільки це коштує в Україні от в даний проміжок часу. Кінець серпня, початок вересня 2024 року. Отже, відкриваю свою калорійність. 2449 кілокалорій і 5,5. Я заокруглюю. 2450 кілокалорій, з яких 30% білок,
39% вуглеводи і 31% жир. Так, і це в мене був вегетаріанський тиждень. Ну, вегетаріанський тиждень, ну, за винятком, звичайно, майже вегетаріанський, тому що було присутнє свиняче сало 6 грам. 6 грам свинячого салу я собі трошки включив, вирішив спробувати, як це свиняче сало. Якщо забрати оцих 6 грам свинячого сала, все ж там в мене було суто такий вегетаріанський кисломолочний програма харчування, протокол харчування. Так, отже, що входило в цей протокол, друзі? В цей протокол входив 600 грам кисломолочного сиру, 10% жирності. Я беру його, виробник Карпатська сироварня, 600 грам. Зроблю глоточок кави. Кава дуже люблю. Супер кава, друзі. В першій половині дня якраз п'ю, якраз от треба допити, бо вже буде 2 година, вже після 2 я не п'ю каву. Все, допив каву. Зі смаком Sherry Dance. Пригостив мене вдячний клієнт, такою кавою смак. Зі смаком Sherry Dance. Досить прикольно, а перед цим він мене пригощав ірландський крем. Також досить прикольна кава, така натуральна, з таким смаком. Отже, повертаємось. Так. 600 грам кисломолочного сиру. Відкриваю калькулятор. 600 грам кисломолочного сиру. Ціна зараз актуальна 55 гривень за пів кілограма, тобто 110 гривень за кілограм. Так? Отже, 600 грам я множу на 110 гривень і виходить 66 гривень. Отже, кисломолочний сир 66 гривень в день. Так, рахую далі, друзі. Так, що по овочах в мене йде, друзі? По овочах в мене йде... Так, до речі, так, по овочах. Так, дивіться, буряк 300 грам, морква 300 грам, цибуля 300 грам. Це вже в сухому очищеному вимірі це все. Морква, буряк, цибуля, тобто загалом 900 грам, так? І ще в мене присутні були різні, не тільки ці, дивіться, як я взагалі, так давайте я вам трошки детальніше розкажу, як я рахую. Також в мене, якби я порахував калорійність 900 грам капусти. Тобто загалом овочів, що в нас виходить? Так, 900 і 900, 1800 грам овочів, так? Ну, але, давайте я запишу, 1800 грам. Ну, але загалом це не самі овочі, ці, що я вам розказав. Туди також може входити і перець, наприклад, болгарський червоний перець, і кабачок, і кукурудза, і картопля може входити туди також. Так, секундочку, щось. І картопля. І картопля може входити. Отже, любі овочі, зараз сезон овочів, я собі підкуповую їх трохи, любі овочі можуть входити, які я тільки захочу собі. Ну, звичайно ж, чесник включаю під час готовки, пару грам чесника, також і хрін можу туди включити. Одним словом, любі овочі, а також абсолютно любі фрукти. Ну, зазвичай це сливи, зараз сезон слив почався, мені дуже подобається. Груші вже почалися, також груші, я надзвичайно люблю груші. Це може бути виноград, кішмиш, до прикладу, також зараз я включаю собі, сезон почався. Ну, відповідно, персики, абрикоси, дині, кавун. Все це зараз сезон, все це в розпалі зараз. Я це все собі потрохи включаю. І щоб ви знали, як я собі це все рахую. Тобто, от я собі порахував, оце 900 грам капусти, 300 буряк, 300 морква, 300 цибуля. І це точна калорійність саме оцих овочів. По калорійності. А якщо мені треба щось замінити, в мене є така спеціальна табличка, де капуста виступає як своєрідний такий вільно конвертований овоч, можна сказати. Тобто еквівалент всіх овочів та фруктів. І в мене є така табличка, де я собі, наприклад, розраховую. Якщо я собі, наприклад, хочу включити кукурудзу, я собі рахую, відважую цю кукурудзу, так, стільки-то грам кукурудзи, і в мене по цій табличці я собі відразу вираховую, скільки це еквівалент в капусті, розумієте? Або, до прикладу, скільки-то грам кабачків,
який це буде еквівалент, наприклад, також в капусті, або скільки грам картоплі, скільки це буде еквівалент в капусті. Ну, до прикладу, давайте я вам порахую, наприклад, одне якесь, щоб ви зрозуміли, як це працює. Так, отже, в мене йде, зараз я повернуся, в мене є така спеціальна папочка, отже, овочі, фрукти, також кисломолочні напої, я так можу собі регулювати з різною жирністю. Але сьогодні розкажу про овочі, фрукти. Отже, дивіться, якщо я хочу собі, до прикладу, включити картоплю в цей свій раціон, добре, давайте так, не буду картоплю включати. Дехто включу вам таку візьму, наприклад, кукурудза, так? Кукурудза. Отже, я собі, наприклад, беру трошки кукурудзи, ну, до прикладу, візьмемо 50 грам кукурудзи, так? 50 грам кукурудзи я беру, давайте я вам порахую. От я взяв 50 грам кукурудзи, шматочок качана кукурудзи, так? І в цьому качані приблизно я собі так вирахував, орієнтовно десь 44% займає сам качан. Тобто, щоб не відділяти в процесі кукурудзу від качана відразу, так? Я зразу собі мінусую мінус 44%. Мінус 44%. І це виходить 28 грам кукурузних зерен, так? І я цих 28 грам кукурузних зерен, це мені треба додати 235%. Плюс 235%. І це в мене виходить, друзі, давайте ще раз, чи я не помилився, 28 плюс 235%. Ще раз, друзі, 28 плюс 235 відсотків, і це буде 94 грами капусти. Так, здається, не помилився. Отже, ви зрозуміли, як це працює. Це 28 грам кукурудзних зерен, це 93,8, ну, заокруглюю, 94 грами капусти. Або візьмемо такий трошки простіший, вже без качанів всяких, наприклад, картопля, так, в сирому очищеному вимірі, так. Допустимо, я беру 100 грам картоплі собі, так, очистив 100 грам картоплі, і щоб включити цей раціон, 100 грам картоплі – це орієнтовно як 256 грам капусти. Тобто до цих 100 грамів я маю додати 156%. Так? Я додаю 156%. І це, друзі, виходить 256 грам капусти. І я маю відмінусувати вже від цієї своєї капусти 900 грамової за день 256 грам. Тобто вже на цю кількість я зменшую кількість капусти, і по факту потім в кінці в мене, давайте я візьму ще простіше якийсь овоч, наприклад, візьму кабачок, так? Кабачок. Отже, 100 грам кабачків – це 79 грам капусти. Тобто мінус 21%. Тобто, якщо я беру 100 грам кабачків, я мінусую 21%, і я тоді повинен від цих 900 грам капусти своїх денної відмінусувати оці от 79 грам, включивши 100 грам кабачка. Отже, сподіваюсь, ви зрозуміли, як це працює. Я розумію, що це на перший погляд здається досить заплутано, але повірте, я це настільки автоматично все роблю, це в мене займає буквально пару хвилин. Отже, сподіваюсь, ви зрозуміли, як це працює. Так. Що по ціні на овочі? Давайте так, от 1800 грам овочів я заокруглю відразу ці 1800 грам овочів я заокруглю, ну візьму таку середню цифру овочів, фруктів, давайте так, 25 гривень, так? Ну така середня базарна ціна, там якісь овочі, фрукти дешевші, якісь дорожчі, ну приблизно заокруглю от овочі, фрукти за кілограм, наразі в даний період часу я рахую, до прикладу, ну там дещо може бути 10 кг, дещо 15, дещо 30-35, я заокруглюю середньо на 25 гривень. Отже, 1800 я множу на 25 гривень і овочево-фруктова корзина в день 45 гривень. Зафіксували. 45 гривень овочі, фрукти. Рухаємось далі, друзі.
Вибачайте, ну я вже так вирішив більш детальніше про ціну раціону розказати. Сподіваюсь, вам цікаво, якщо ви ще далі дивитеся і не перемикаєтеся. Так, отже, рухаюся далі. Так, ну кава чорна 150 грам, ну мені навіть важко вам сказати скільки. Ну давайте, ну я знаю, ну візьмемо, ну я сам собі запарюю ту каву в еспресо, ну візьмемо, ну нехай, ну добре, давайте візьмемо, ну максимально, ну нехай 15 гривень у вас буде з кава ще, так? Ну нехай 15 гривень буде. 15 гривень кава буде, так? 15 гривень кава. Так, крупа. Крупа гречана 100 грам. 100 грам в раціоні була. Ну, наразі ціна така невисока на гречану крупу. Це раніше, десь рік чи два тому, була якась там астрономічна ціна у нас на гречку. Зараз її багато засіяли. Ну, наразі десь актуальна ціна, ну, по пам'яті, якщо я не помиляюсь, бо я раніше трошки купив дуже багато її. Якщо я по ціннику не помиляюсь, десь також в районі 25 гривень за кілограм можна купити десь там в АТБ, чи де там розвісну таку, чи... Одним словом, я бачив десь такий цінник зовсім недавно, звернув увагу, здається, в АТБ. 25 гривень за кілограм. Отже, 125 гривень за кілограм. Давайте, щоб я вже точно не помилявся. Так, от 100 грам множимо на 25, ну 2,50 гречка. Ну, взагалі якась смішна ціна, правда, друзі? 2,50 гречка коштує, так. Так, рухаємося далі. Кефір. Кефір 100 грам, Карпатська сироварня. Також 2,5% в мене був присутній в раціоні. Літра цього кефіру коштує 38 грам. Актуальна ціна наразі. Отже, 100 грам множимо по 38 гривень. 3,80 кефір. Так? 3,80 кефір. Давайте я це запишу. Гречка, кефір, кава, овочі, сир. Так, підбили це. Так, що рахуємо далі? До речі, цей кефір, якщо ви купите десь на знижці, можливо, не обов'язково цього виробника, але це 2,5% жирності. Там є такі ціни, що можна купити там 900 грам, наприклад, і за 15 гривень, і за 17 гривень, десь там в Сільпо чи ВТБ по знижках таких 50-40%. Тоді це ще дешевше буде. Ну, але я вже беру таку максимальну ціну, вже так, щоб це було так більш так наближене, точніше, по максимальній реальності, так, якщо можна так сказати. Так, що далі? Яйце одна штука. Ну, одна штука, от сьогодні я купляв в соціальному магазині, одне яйце, здається, 2,80. 2,80 я заплатив. Так, рахуємо, яйце 2,80. 2,80 яйце. Яйце. Так, що далі в мене було? Так, я йду так від більших грамів до менших грамів, як в мене йде там по таблиці. Так, далі в мене був сироватковий протеїн без смаку Milky Land. 20 грам. 20 грам. Так, а ну зараз я подивлюся, яка там ціна орієнтовна. Орієнтовна ціна. Так, зараз. Зараз. Ціна. Так, протеїн сироватковий. Сироватковий. Ну, дивіться, я не буду вам озвучувати, по якій ціні я беру, тому що я беру відразу там дуже багато, цілий мішок. Ну, скажімо так, якщо ви будете купляти в роздріб, то орієнтовна ціна буде в районі, ну, давайте я вам заокруглю, в районі 700 гривень за кілограм приблизно, так? 700 гривень за кілограм. Отже, оцих 20 грам, давайте я зараз перемножу. 20 грам. 20,002. Перепрошую, я теж натиснув 0,02. Множу на 20. Множу на 20, ну і це виходить небагато, там 40 копійок, так я не помиляюся, ні? 40 копійок, ні, чекайте, це не то. Так, 20 грам, 0,02, 20 грам, множу на 700 гривень. На 700 гривень, і це виходить 14 гривень. Отже, 14 гривень, 20 грам вей-протеїна. 14 гривень. Так, далі, що в мене було?
20 грам яєчний протеїн Овостар без смаку. І ціна на цей Овостар, не буду вам говорити свою, ну в роздріб ця ціна орієнтовно десь в районі 900 гривень. Десь в районі 900 гривень. Тому множим. Зараз де мій калькулятор. Калькулятор мій множим. 0,02 множим на 900 гривень. 18 гривень. 18 гривень. Яєчний протеїн. Так, уже так, це рухаємося далі. Яєчний протеїн. Так. Де ж моя табличка з цією калорійністю? Так, все. Ще в мене були спагетті. Ні, перепрошую, то були не спагетті, макарони. Віліс виробник вищого сорту. 15 грам. Я собі додавав до овочів їх. До речі, овочі я відварював собі. Так, і цих 15 грам макаронів. Ну, наразі, наскільки там макарони ціна? Ну, дай Бог пам'яті, якщо я не помиляюся, ну також, ну давайте я заокруглю, давайте я заокруглю 30 гривень за кілограм. Мені здається, це така більш-менш адекватна ціна, от різні макарони. Можливо, навіть десь дешевше буває, ну давайте так, я заокруглю, 30 гривень кілограм, так? Отже, 15 грам оцих овочів я перемножу на 30, не овочів, 15 грам макаронів я перемножу на 30 гривень, 0,015. 0,015 множу на 30. І ці макарони 45 копійок, друзі. 45 копійок. Ну, якась, не знаю, чи то вартує. Ну, я вже порахую, щоб так вже було все точно, вам більш-менш точно розказати. Так. Так, що далі? Далі по табличці рухаюся. Рухаюся по табличці далі. Мальтодекстрин в мене був. Мальтодекстрин 10 грам. Мальтодекстрин, друзі, я купляв вже дуже-дуже давно. Навіть чесно не можу вам сказати, яка зараз його ціна. Давайте так, я наберу зараз швиденько в гуглі Мальтодекстрин. Мальтодекстрин ціна в Україні. Так, швиденько зараз що мені покаже. Отже, ціна в Україні, відразу дивлюсь перший результат, довго шукати не буду. Написано, ціна різна, між 120 і 1600. Ну, а за кілограм цікаво скільки? Скільки ж за кілограм ціна? Ну, давайте я зайду, що там мені цей чат GPT, розумний чат, що мені цей чат GPT показує. Так, фасування 1 кілограм. Ну і де ціна, перепрошую. Ну, 1 кілограм від продавця. От дивлюся, купити 1 кілограм на сайті Розетка. 77 гривень за кілограм. Отже, 77 гривень за кілограм. У мене там було 10 грам, так? Взагалі якась так, дуже смішна цифра. Ну, давайте я вже порахую. 10 грам 0,01 множимо на 77, так, 8 копійок, так, мальтодекстрин 8 копійок. Ну, вже все точно вам рахую. Так, все точно вам рахую, друзі. 8 копійок мальтодекстрин. Так, арахіс смажений в мене був. Смажений арахіс, я сам собі його підсмажував, без солі. Виробник вишуканий смак. Вдячний клієнт мені був подарував. І з цього арахісу в мене було 7 грам. І ще в мене було мигдаль. Мигдаль також мені подарував цей самий мій клієнт вдячний. 3 грами мигдалю я собі включив. Так? 3 грами мигдалю. 3 грами мигдалю. Давайте я вже порахую. Мигдаль за кілограм. Мигдаль за кілограм ціна. 530 гривень за кілограм. Отже, скільки я там говорив, у мене цього було мигдалю. 3 грами. Так, що ще в мене було? Так, ну,
там же взагалі залишилась якась дрібничка, там крупива 1 грам і м'ята суха 1 грам висушена. Я її купляв десь на базарі, вже не пам'ятаю точно якась ціна. Ну, повірте, це якісь, чесно вам скажу, це якісь там копійки виходять. Ну, давайте так, я додам 1 гривню, ще так, 1 гривню на оці от сухі трави, що я собі. Сухі трави. Так, до речі, друзі, от що я хотів вам сказати ще по чеснику, так? По чеснику, друзі, я ще вам хотів сказати, давайте я зайду зараз в заміни. От хто додає собі чесник і не враховує його, це досить, він так має досить суттєву калорійність, щоб ви знали. Так, зараз я вам скажу по чеснику, друзі. Так, заміни, от дивіться, овочі, фрукти, я заходжу. Чесник, так? Чесник. Щоб ви знали, якщо ви берете, допустимо, 10 грам чеснику собі, так, то вам потрібно додати 439%, і це тоді це еквівалент капусти по калорійності. Тобто, от ви взяли 10 грам чеснику, і вам потрібно додати 439%, плюс 439%, і це буде дорівнювати, щоб ви знали, це буде дорівнювати майже 64 грами капусти. 64 грами капусти. Я точно не помилився зараз, чекайте. 10 плюс 439%. Чи я помилився? А ну, чекайте. Одним словом, друзі, 10 плюс 439%. Це буде 54 грами капусти приблизно. 54 грами капусти, щоб ви знали. Чесник є досить калорійна субстанція, досить калорійний овоч. Отже, все. Ну, так, більш-менш, мені здається, порахував. Так, рахуємо, друзі. Рахуємо. 45 копійок. Друзі, збився. Так, друзі, давайте підбиваю підсумок. Так, 66 гривень молочка, 45 гривень овочі, 15 гривень кава, 2,5 гривні гречка. Так, це вже в нас 128,5. 3,80 кефір, 2,80 яйце, 14 сироватковий протеїн гривень, 18 яєчний. Що в нас виходить? Вже виходить 167 гривень. 167 гривень. Так, 45 копійок мальтодекстрин плюс 0,45. 8 копійок верніше, 45 гривень макарони були, 8 копійок мальтодекстрин плюс... Знову збився, друзі, ну я щось таке не рахую. Отже, друзі, підбиваємо підсумок. Вже в 3-й раз перераховую, перепрошую. 66 гривень кислому. Отже, друзі, підбиваємо підсумок. Вже 3-й раз перераховую, щось постійно збивався. Все, рахую, я то виріжу. Отже, друзі, підбиваємо підсумок. Вже 3-й раз рахую. Отже, друзі, підбиваємо підсумок. Я вже 3-й раз рахую, збивався. Ну, я то вирізав. Рахую вже вам остаточний цей свій підсумок. Загалом, друзі, 187 гривень 43 копійки. Давайте до меншого заокруглимо. 187 гривень. Отже, друзі, вартість цього раціону 2450 кілокалорій, 30% білка, 187 гривень. До речі, що по грамах в нас тут виходить, це 241 грам вуглеводів, 181 грам білка і майже 85 грам жиру. Звичайно, ви можете собі там не брати мигдаль дорогий, ще якийсь можна ще більше здешевити цей трошки раціон, але орієнтовна от така от ціна – 187 гривень в день, 2450 кілокалорій, 30% білок. Звичайно, це що треба враховувати розхід, що ви купили, привезли, затратили час на енергоносії, там газ, електрика, на воду, миття цього всього. Але от саме от по таких продуктах орієнтовна ціна 187 гривень. Ну давайте я ще порахую вам долар-євро, скільки це. Давайте я наберу курс валют сьогодні в гуглі.
Курс валют сьогодні. Так, заходжу на сайт kurs.com.ua. Kurs.com.ua, ну давайте візьмемо самий найбільший курс по долару, так? По долару найбільший курс, який тут є, комерційний, некомерційний, різні банки. Найбільший курс по долару, до прикладу, сьогодні 41 гривня і 44 копійки. 41 гривня 44 копійки за долар. Отже, як ми рахуємо? Так, 187 гривень ділимо на 41,44. Ділимо на 41,44. І це, друзі, виходить 4 долара 51 цент. Ну, заокруглюємо 4,5 долара вартість цього раціону в Україні в цей період часу. Так? Зараз беремо по євро найбільший курс, який тут є, комерційний, 46 гривень. Ну, якісь там 0,03 копійки. Ну, заокруглюємо. 46 гривень за 1 євро. Актуальний сьогоднішній курс. Отже, 187 гривень ділимо по 46. По 46. Перепрошую, не то натиснув знов. Спішу. 187 ділимо по 46. І в нас виходить 4 євро 6 євроцентів. Заокруглюємо до 4 євро. 4 євро. Отже, друзі, ціна раціона 187 гривень або 4,5 долара, або 4 євро. Ціна цього денного раціону. Друзі, але я затягнув дуже довго. Я ще хотів відповісти на 2 запитання підписника, своїх підписників, але я вже, напевно, відповім на них в наступний раз. Вже не хочу далі затягувати, бо той час вже трошки треба в зал зараз їхати. І взагалі, я думаю, навряд чи вам буде цікаво так аж дуже довго дивитися все це відео. Сподіваюся, відео було вам цікаве. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, тому що я дивлюся в статистику, дуже-дуже багато глядачів дивляться не підписані. Друзі, вам не важко, а мені це дуже приємно і це мене буде стимулювати знімати надалі відео. Якщо вас це цікавить, обов'язково, затратьте пару кілокалорій своєї енергії, натисніть на кнопочку підписатися і дзвіночок, щоб ви отримали сповіщення про всі відео нові, які надходять. І мені це буде дуже-дуже приємно, і ви нічого не пропустите. Ну і взагалі пишіть якийсь коментар, щоб підтримати україномовний контент. Ставте лайк, це також мене дуже стимулює. І, друзі, якщо вам сподобалося, не пропускайте, заходьте на канал, обов'язково буде щось нове, якісь справи, розмовні відео по всій цій тематиці, що ми завжди спілкуємось. Ну, а я був радий з вами спілкуватися. Нагадаю ще раз, мені 53 роки, ціль ніякого старіння, завжди бути молодим. Якщо вас це цікавить, приєднуйтесь, друзі. Ну і до зустрічі в нових відео. Радий з вами спілкуватися. І, друзі, пам'ятайте, ніякого старіння.